У мене буде моє маленьке кохання. У мене будуть нові досягнення, тому що мрії здійснюються. З умови ефективного лікування ВІЛ не передається. Це найромантичніше побачення. З тобою цінуєш кожну мить. Бо за умови ефективного лікування ВІЛ не передається. Так круто відчувати усі барви повноцінного життя. Кохати, народжувати, мріяти. Бо за умови ефективного лікування ВІЛ не передається. Понад 100 тисяч ВІЛ-інфікованих українців уже приймають АРВ-терапію. Лікування безкоштовне та конфіденційне. У разі досягнення невизначального вірусного навантаження ВІЛ не передається. Головне – не переривати лікування. Зроби лише один крок. Не дай ВІЛ зруйнувати твоє повноцінне життя.